Конотопські поліцейські затримали чоловіка за вбивство сусідки. До поліції звернулася жителька села Бочечки Конотопського району та повідомила, що в одному із будинків населеного пункту виявили труп 46-річної місцевої мешканки з ознаками насильницької смерті. Ми так не чули, що бились, а крики там таке було у нього вдома. Ходили вони завжди, куди не этот, завжди в місті. Там на роботу ходили завжди вони. Їм давали випивати, вони приходили або до неї викували, або до нього. Драться, вони завжди дралися. Він завжди її, як напивається, то душив. Всі бачили, сусідка бачила, друга, що він душив її. На місце негайно виїхали співробітники поліції. Працівниками сектору кримінальної поліції невідкладно проведено комплекс оперативних заходів, спрямованих на пошуки та встановлення особи завмисника. Для відтворення подій, що сталося того дня, виникало багато складнощів, адже з моменту скоєння злочину минуло 2 дні. Та незважаючи на це, завдяки чіткі та зважені дії нашим працівникам, вжиті заходи принесли свій позитивний результат. Завмисником виявився 40-річний сусід загиблої. Під впливом безперечних доказів він зізнався в скоєному. Встановлено, що під час розпиття спиртних напідків між сусідами виник конфлікт, у ході якого чоловік наніс численні тілесні ушкодження жінці, а потім, вхопивши за ножа, завдав їй смертельних поранень. Завмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Посорилися її. Так вийшло. Спочатку почав душити. Пару разів головою, потім об пол ударив, потім взяв нож, перерізав горло. Не знаю, що на мене йшло, не знаю. За даним фактом, у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Слідчі дії тривають.